Вітаю. Отже, одна із гарячих тем, за якою ми стежимо вже не перший місяць, і яка сьогодні отримала певний розвиток. Подивимося, який. Маю на увазі Конгрес і багатостраждальний пакет допомоги для України і не тільки. Сьогодні стало відомо, що цей пакет буде розділено. Майк Джонсон, спікер, представив 4 законопроєкти. Окремо для України, окремо для Ізраїлю, окремо для Тайваню, окремо по нацбезпеці для самих Сполучених Штатів. Все це після закритої конференції із республіканцями. Враження, все пішло по колу? Тобто починаємо спочатку? Ну, зараз важко сказати, якою буде доля цих законопроєктів. Як відомо, коли попереднього разу Палата представників Американського Конгресу схвалила окремий законопроєкт по допомозі Ізраїлю, Сенат за нього не проголосував, тому що вважав, що потрібно, щоб проголосувати за допомогу Україні. Якщо Палата представників знайде необхідну кількість голосів для того, щоб проголосувати за всі 4 законопроекти і передасть їх до Сенату, це, в принципі, може означати, що цей пакет може бути схвалений. Коли ми про це дізнаємося, зараз важко сказати. Сьогодні вже вівторок, якщо навіть Палата представників почне розглядати ці законопроекти і встигне за них проголосувати до закінчення тижня. Далі починаються канікули Сенату, значить пройде ще тиждень. Потім ці законопроекти, якщо вони будуть схвалені, мають потрапити до Сената. Так що, в принципі, до кінця квітня, початку травня, якщо всі ці законопроекти будуть схвалені у Палаті представників, ми можемо очікувати якогось результату. Але ми не бачили ще жодного з цих законопроектів. Ми не знаємо, які там будуть статті. Ми не знаємо, що з чим буде об'єднано. Умовно кажучи, що цей законопроект по допомозі України буде включати в себе виключно цю допомогу чи якісь пакетні пропозиції. Ми не знаємо, чи є у самих республіканців голоси для того, щоб схвалити такий законопроект. Ні, навіть знаємо, немає. Тому що вже 2 конгресмени підкреслили, що вони будуть голосувати за відставку Майка Джонсона, якщо він винесе питання про допомогу Україні на голосування. Значить, потрібно в будь-якому разі двопартійне голосування. Потрібно, щоб були демократи, які готові будуть підтримати республіканців. З допомогою України це така ситуація. З допомогою Ізраїлю інша, тому що незрозуміло, знову таки, наскільки республіканці готові голосувати за це власною більшістю. І наскільки ця ситуація буде в Сенаті схваленою, тому що є демократи, які не хочуть допомагати Ізраїлю у зв'язку з ситуацією в секторі Газа. І тут в Сенаті в будь-якому разі демократам буде потрібна підтримка республіканців. Так що в цьому плані без двопартійної угоди нічого не можна буде зробити. Без домовленості спікера і адміністрації нічого не можна буде зробити. Подивимося, як це розвиватиметься. Ну, власне, дійсно, якщо відбудеться успішне голосування у Конгресі, то попереду Сенат, а там може відбутися новий клінч, і все це може затягнутися. Віталію, от на цьому етапі, що відбувається з авторитетом Сполучених Штатів на світовій арені, так би мовити? Тобто, те, як відбувається це ухвалення, те, як відбувається на фоні риторики про те, що, ну, візьмемо Україну, ми будемо допомагати стільки, скільки необхідно, і от такий от результат. Авторитет самих Сполучених Штатів, про які, напевно, дбають і республіканці, і демократи. Що з ним на цьому етапі? Я думаю, що з ним все гаразд. Тому що Сполучені Штати – демократична країна. І перевага Сполучених Штатів в тому, що у представників різних політичних сил може бути різна позиція з приводу тих чи інших принципових питань. В цьому сила Сполучених Штатів. Це те, що Сполученим Штатам і дало можливість бути супердержавою. Це те, чому Сполучені Штати не Російська Федерація і не Китайська Народна Республіка. Тому що Російська Федерація в Китайській Народній Республіці, як ви розумієте, ці питання вирішуються набагато швидше. Однак там суспільство, в принципі, не бере участі у випрацюванні якихось кардинальних рішень. Так що ми зараз з вами бачимо ситуацію, який маємо вчитися, коли голова держави не може ухвалити навіть принципового рішення, якщо він не може знайти порозуміння з Конгресом. У нас такої держави немає. У нас Верховна Рада України просто голосує за ті пропозиції, які пропонуються першою особою. Так що я думаю, що з авторитетом Сполучених Штатів все нормально. Сполучені Штати – глобальний лідер. Вони довели це зараз на Близькому Сході. Вони будують зараз альянси на
стадії вже фактично їхнього розширення і збільшення в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Відбулася зустріч президента Сполучених Штатів із прем'єр-міністром Японії, президентом Філіппін. Сполучені Штати посилили своє взаємоспівробітництво з Індією. Була зустріч президента Сполучених Штатів із головою Китайської Народної Республіки в Каліфорнії. Це якраз і доводить роль Сполучених Штатів у світі. Якщо ми хочемо, щоб світ був україноцентричний, це амбітна і велика задача. Однак для цього нам потрібно пройти такий шлях, який пройшов Ізраїль. Ізраїль багато десятиріч поспіль захищав себе сам. Фактично шукав спонсорів для своєї оборони. Спочатку це були європейські країни, потім Сполучені Штати, потім він почав підписувати безпекові угоди з Сполученими Штатами і іншими країнами, потім почав домовлятися з арабськими країнами, виграв кілька війн. І зараз ми бачимо, що він став настільки важливим союзником для західних країн, що вони готові допомагати йому відбивати атаки у повітряному просторі інших держав. Ну, тих держав, яких вони можуть це собі дозволити робити. Я думаю, що якщо Україна пройде цей шлях, шлях перетворення на державу-фортецю, то через 20-30 років ми не будемо так ставитися до цієї ситуації, як сьогодні. Ми будемо країною, якій будуть допомагати, в тому числі і в оборонному секторі. Ми будемо членами НАТО, ми будемо важливою частиною цього союзу. Ми будемо готові разом із іншими членами НАТО, скажімо, надсилати наших військових на серйозні війни, які можуть виникати між демократіями і диктатурами. І це буде зовсім інша ситуація. Однак для цієї ситуації нам потрібно захистити країну, відбудувати країну, тримати її оборону. І щоб громадяни України усвідомили, що вони будуть жити у цій державі-фортеці протягом наступних десятиріч. Що вони, можна сказати, виховують солдатів, які будуть служити в Збройних силах України впродовж наступних десятиріч для захисту України від можливої небезпеки. Так, як це відбувається в Ізраїлі, ми ж багато говоримо. От, ізраїльський повітряний простір захищений, так, звичайно. Але разом із цим ми маємо пам'ятати, що ізраїльські громадяни готують своїх дітей і синів і дочок для служби у армії оборони Ізраїля. Це номер один. І це так має стати для українських громадян. Номер один – армія, фортеця, оборона, війна, а номер два – все інше. Так буде виглядати Україна майбутнього. От фактично ви частково почали відповідати на те запитання, яке висить у повітрі вже декілька днів після тієї атаки, яку влаштував Іран на Ізраїль цими вихідними. І очікувана реакція відбулася як в українців, і у пересічних українців, так і у високопосадовців. Про те, що от США Ізраїлю допомагає так, а Україні допомагає інакше. Чи є сенс у цих докорах і порівняннях? Звичайно, немає. Сполучені Штати мають свої збройні сили в Іраку. Вони мають там системи протиповітряної оборони. І можуть дозволити собі збивати будь-які цілі в повітряному просторі цієї країни. Ізраїль і Сполучені Штати можуть збивати будь-які цілі в повітряному просторі Сирії. Ще, до речі, тому, що Російська Федерація не втручається в ці дії Ізраїлю, тому що конкурує з Іраном з точки зору геополітичного впливу в цій країні. От ми дуже часто говоримо, чому прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньяху такий обережний у своїх стосунках з президентом Росії Володимиром Путіним. Ось тому. Тому що жодний російський літак не піднявся в небо під час обстрілу Ізраїлі і не заважав ізраїльтянам знищувати іранські безпілотники і ракети в сирійському повітряному просторі. От вам і відповідь на питання, тому що треба дбати про власні національні інтереси, навіть коли тобі докоряють, навіть коли говорять, що ти втратиш репутацію. Важлива не тільки репутація, але й готовність захищати країну. Те ж саме стосується і іншого повітряного простору будь-якої країни, над якою можна було повітряного простору Лівану, скажу. Так що в ситуації, коли Іран і Ізраїль не мають спільних кордонів, то, звичайно, це полегшує всі ці задачі. А тепер виникає питання, а що Сполучені Штати мають зробити для України? Знищувати російські ракети в повітряному просторі Російської Федерації? Стріляти по російських ракетах, коли вони наближаються до наших кордонів? Ми прекрасно розуміємо, що це абсолютно конкретний прямий шлях до прямого зіткнення Сполучених Штатів і Російської Федерації. Цього просто не буде. Але єдине, що могло бути, про що ми маємо зараз говорити, союзник, і це хороше питання, до речі. Якщо Іорданія збиває ракети і дрони Ірану над своїм повітряним простором і говорить, що це питання її безпеки, хоча ці ракети літять не в Іорданію, а в Ізраїль. Чому Польща, скажімо, не може збивати російські ракети, які з'являються в її повітряному просторі? Це дуже важливий момент.
Звичайно, це не сильно змінить ситуацію, тому що ракети, які з'являються в повітряному просторі Польщі, це епізоди, а не система. Але так чи інакше, це просто могло бути елементом солідарності з Україною. І це те, що можна було б робити. Знищувати російську техніку, яка летить в Україну через повітряний простір країн-членів НАТО, і можна, і потрібно. Це єдиний позитивний висновок, який можна було б зробити з цієї історії. Ну, зрештою, можливо, програмування російських ракет так, щоб вони залітали у повітряний простір Польщі, нехай навіть і на 39 секунд. Це не тільки елемент випадковості, але і елемент конкретної провокації і перевірки на реакцію. І, власне, ту реакцію, яку ми бачимо, вона теж є достатньо красномовна. Ще про одну важливу заяву цього дня хочу проговорити. Президент України сказав про те, що про що насправді видання Bloomberg писало ще наприкінці січня. Про те, що виснажується ракетний арсенал для систем ППО в Україні, а відповідно є величезні ризики на буквально найближчі місяці. І от сьогодні президент заявляє про те, що Трипільська ТЕЦ була втрачена саме тому, що забракло, буквально забракло ракети для нашого ППО. Те, про що попереджали, тепер фактично президент говорить про це як про факт, який вже відбувся. Що це може змінити або ж нічого не змінить? Я думаю, що в будь-якому разі Україна має боротися за те, щоб її поставляли додаткові системи протиповітряної оборони. І це, мені здається, очевидно. І самі системи, самі батареї Петріот, і додаткові ракети для вже існуючих на нашому озброєнні систем протиповітряної оборони. Ми маємо усвідомлювати, що йде війна на виснаження. І це, знову таки, відомо з 2022 року. Коли закінчився бліцкріг, мені здається, що я був одним з тих коментаторів, які чітко сказали українцям, що Володимир Путін зробив висновки, і що тепер, коли він зрозумів, що він не може здолати Україну за 3 дні і не може здолати Україну за 3 місяці, він буде перевіряти, чи може здолати Україну за 3 роки, а якщо не зможе здолати за 3 роки, буде намагатися здолати за 13. Якщо у нього самого вистачить ресурсів, то теж треба пам'ятати, що нам потрібно протриматися до моменту, поки у Російської Федерації є ресурси для війни на виснаження, тому що це і Росію виснажує. Але війна на виснаження – це означає поступова втрата інфраструктури, поступова втрата можливості виживання, поступова втрата можливості подальшого перспективного відновлення української економіки в післявоєнний час і поступова втрата населення. Це абсолютно логічні цілі ворога, коли він вважає, що йому потрібна територія. Так що війна ж йде за територію. Володимиру Путіну абсолютно не цікаво, яка кількість населення тут залишиться, йому краще менше. І абсолютно не цікаво, яка інфраструктура тут буде. Тому що для цієї колонії, яка тут буде після війни, якщо він окупує Україну, він створить абсолютно іншу систему економіки і перетворить Україну на таку воєнну базу, можна сказати. Це ж теж абсолютно очевидно. Можете для того, щоб зрозуміти, що Росія хотіла б зробити з Україною, подивитися на перше десятиріччя існування Калінінградської області Російської Федерації, колишньої Східної Прусії. Щоб не було ілюзій щодо їхніх планів і щодо їхнього уявлення про цивілізацію. Як зараз виглядає Калінінградська область Російської Федерації? Я не знаю, чи ви були, Ян? Ні, не доводилось. Ну, я вас переконую, це закинутий край, який колись був одним з найбільш, я б сказав, відомих регіонів Європи. З Кёнігсбергом, з курортами, де відпочивала європейська, і в тому числі російська аристократія. І поляки поруч відбудували як один з найбільш видатних європейських мегаполісів Гданськ, колишній Данцик. Показали, як можна повернути місто вторе життя, друге життя, як можна цивілізаційно його розбудувати. А Калінінградська область так не виглядає. Вона виглядає абсолютно занедбаним регіоном в Європі. І це означає, як росіяни ставляться до захопленого. Отак. Ну, вони і до самої Росії так ставляться, чесно кажучи. Але тут же взагалі цікавості немає. Так що, коли ми питаємо, навіщо ви це робите, а тому що вони інакше не вміють. І наша задача – це, звичайно, охороняти нашу інфраструктуру, зменшувати кількість втрат населення. І коли мова йде про воєнні втрати, і коли мова йде про демографічні втрати, тому що ми зараз оптимістично говоримо про 30 мільйонів населення, яке залишиться після війни. Однак маємо розуміти, що кожний рік – це втрата нової кількості людей, які або не повернуться, або виїдуть. Або не зможуть народити, тому що зараз низький рівень народженості, і кожний рік зменшення призовного віку
далі йде, в принципі, по траєкторії невідтворення української нації в 21 столітті. І це все задачі, які потрібно вирішувати, усвідомлюючи, який рівень загроз сьогодні перед українською нацією, українською державою, і що цей рівень загроз по мірі продовження війни на виснаження буде не зменшуватися, а збільшуватися. Я весь час кажу, і багато хто зі мною не погоджується, що все ще попереду, а не позаду. Те, що було раніше, це лише прелюдія для війни на виснаження. Тому що президент Російської Федерації, народ Російської Федерації, вони налаштовані на довгу дистанцію. Для них війна і знищення іншої країни – це і є життя. Вони врешті-решт живуть і насолоджуються справжнім життям. Життям завойовників, життям агресорів, життям людей, які готуються до повернення імперії у кордони, які вона мала до 1991 року. А нам потрібно, щоб життям було справжнє життя. І це є важливою задачею для нас і для наших союзників. Тому що якщо Україна буде втрачена, то, звичайно, і вся Європа не може буде відчувати себе у безпеці з точки зору навіть не війни з Росією, а з точки зору карколомної зміни настрою в Європі. Крах України – це поява проросійської центральної Європи найближчі роки. Ну, до речі, частина вже є. Вже є Угорщина, вже є Словаччина. А тепер уявіть собі російську дивізію під Ужгородом чи під Львовом. Я вас переконую, що виборці країн Європи відреагують абсолютно конкретно. Вони проголосують за тих політиків, які будуть обіцяти їм мир і взаєморозуміння з Москвою. До речі, про Європу сьогодні заяву також чуємо і від Жозепа Бореля, дипломата європейського, про те, що ми надто довго делегували свою безпеку Сполученим Штатам. Європа має взяти на себе відповідальність за свій захист. Звучить дуже резонно. На цьому етапі російського повномасштабного вторгнення і вже зрозумілих цілей абсолютно чітка і виправдана заява, але чи всерйоз її сприймають і наскільки всерйоз її сприймають європейський естеблішмент на даний момент? І наскільки вони далекоглядні? Я думаю, що багато європейців, насамперед у країнах Центральної і Західної Європи, все це розуміють. Європі теж потрібно перебудовувати економіку, запускати військово-промисловий комплекс, будувати власні фортифікації, робити все можливе, щоб армія ставала почесною роботою для громадян. Створювати такі умови, за яких Росія б ніколи не думала напасти на європейські країни. Адже ми весь час розглядали ситуацію виключно в плані ядерної війни. А от коли ми говоримо про війну гібридну чи війну за допомогою звичайного озброєння, то при всій перевазі європейських армій потрібно це, що все це удосконалювалося. І головне, потрібно зберегти ефективність буферних держав, таких як Україна, щоб вони були фортецями Європи на шляху Росії. Україна саме таку роль грає і, очевидно, буде грати таку роль фортеці в майбутнє десятиріччя європейської історії. Але якщо Європа здасть свою першу фортецю, виникає питання, чи може вона політично утримати інше? І ще одна новина з Європи, цього разу від Франції. Президент Франції нам достатньо багато таких обнадійливих меседжів останнім часом скеровував, а тут раптом Франція запросить Росію на заходи із нагоди 80-ї річниці висадки союзників у Нормандії. Вони заплановані на початок червня. Медіа цитують, так би мовити, інсайдерів. Якщо не відбудеться різкого повороту подій, то диктатора Путіна там, звісно, не буде. А от російську делегацію таки запросять. Алюзія до Другої світової. Ми всі пам'ятаємо її події, ми всі пам'ятаємо і можемо екстраполювати її на нинішні події, де фактично в ролі агресора тоді нацистської Німеччини нині виступає Росія. Нащо її кличуть на ці заходи? А це і є політика стратегічної невизначеності. З одного боку, мається на увазі, що країни-члени НАТО можуть розглядати питання про те, що їхні війська будуть на території України. А з іншого боку, розглядається питання про те, що вирішальна роль Радянського Союзу і Росії як спадкоємиця Радянського Союзу у Другій світовій війні також шанується. І це історична повага. І ми маємо це просто усвідомлювати, що так виглядає взагалі політика. Я вважаю, що російських представників в такій ситуації там було бути не має, але, як бачимо, у європейців інший погляд на те, як має виглядати ця стратегічна невизначеність і діалог з Москвою. Що вони там будуть говорити їм? Спробуйте змоделювати, що це може бути за діалог, чи це буде тільки протокол, сфотографувалися, відзвітували? У відповідності до розвитку подій.
Тобто, якщо не відбудеться різкого повороту подій. А там буде, якщо не буде різкого повороту подій, буде протокол. А якщо буде якийсь поворот подій в ту чи інший бік, то ця зустріч може стати початком перемовного процесу між Росією і Заходом для розуміння того, як вийти з кризи, яка розпочалася нападом Володимира Путіна на українські землі. Угу. Ну, і ще Але в мене мало сподівань на це. Ну, я поділяю ваш скепсис в цьому сенсі. Ну, і ще встигну запитати. Олаф Шольц з'їздив в Китай, поговорив із лідером КНР Сі Цзіньпіном, намагався переконати. Можливо, в чомусь переконав, можливо, якісь питання були вирішені. Але з офіційних повідомлень нічого нового. Ваше враження від цієї поїздки, вона була продуктивною? Чи це був, знову ж таки, чергова спроба? Я думаю, що це був обмін планами. І ми бачимо, що Китайська Народна Республіка стає все більш активним гравцем в російсько-українській війні. Mm. І Китай чітко говорить, що якщо Україна бажає закінчити цю війну на російських умовах, так чи інакше, він готовий надати майданчик для того, щоб Україна таку цю війну закінчила. Якщо Україна не бажає закінчувати війну на цих умовах, значить вона може провести форум в Женеві без китайської і російської участі і там намагатися заручитися підтримкою своєї позиції в тих країн, які не можуть вплинути на Москву. Ось вам дуже простий рецепт, який ми почули сьогодні від Сі Цзіньпіна, і я, чесно кажучи, нічого іншого не очікував. Дякую, Віталію. Дякую за цікаву, змістовну розмову. Віталій Портніков, журналіст, публіцист, телеведучий.